Де лелека водиться, там щастя родиться. Про цих птахів ходить чимало легенд. Ба більше, лелека вважається традиційним символом України. Протягом останніх 8 років, щоб убезпечити лелечі гнізда, енергетики по всій країні встановлюють платформи. Завдяки ним підіймають домівки птахів подалі від дротів. На Дніпропетровщині у жовтні планують оновити понад 100 лелечих гнізд. До цього процесу долучилися й журналісти відкритого. Коло домівки однієї з лелечих сімей тепер майорітиме емблема телеканалу. Є повір'я, що більше лелек проживає у селі, то більше тут щасливих людей. Жителі Писарівки згадують, лелеки гніздяться в них ще з 1946-го. По традиціям писарян розповідають, що лелеки завжди прилітають 1 квітня, а відлітають десь 28 вересня. Це дата, вже вона підтверджена. Ми кожного року традиційно вже з дітьми ходимо до лелечого гнізда. Звичайно ж, весна, тепло, прилетіли лелеки. Зразу відчувається щось краще, сподіваємося на зміни на краще. Першу лелечу домівку убезпечують на польовій. Енергетики кажуть, алгоритм вже відпрацьований. Спочатку вимкнути електропостачання. Далі за допомогою автокрану зняти старе гніздо. Після цього на електроопору встановлюють подовжувач. У підмогу юні натуралісти. У любителів природи в арсеналі вже є відороботи на тему захисту лелек та довкілля. Цього разу юнати долучаються наживо. У металевий каркас вплітають гнучку лозу. Пояснюють, аби навесні лелеки впізнали домівку. Ми раніше спостерігали за ними, тепер ми вирішили їм допомогти, що на даний момент ці лелеки покидають свої гніздівля. І для того, щоб птахам покращити період адаптації, зайняти нове гніздо, ми разом з учнями відтворюємо їхній природній стан гнізда, намагаємося. Оновлене гніздо з металевим каркасом піднімають краном на подовжену електроопору. Інженери кажуть, переносять гнізда лелек, щоб птахів не вражало струмом, а в людей не було перебоїв зі світлом через пернатих. Конструкція платформи, додають, міцна, щоб утримувати гнізда. Загалом по Синельниківському об'єднаному РЕМ у нас перенесено на платформи більше 20 гнізд білої лелеки. Це 6 у Покровському районі, 10 у Васильківському районі та 6 у Синельниківському районі. Другу лелечу домівку оновили за таким же принципом. А тільки одна деталь вирізнятиме пташине гніздо з-поміж інших. За майже 100 кілометрів від Дніпра у селі Писарівка Павлоградського району за лічені хвилини з'явиться іменне лелече гніздо відкритого. Поки птахи ніжаться у теплих краях, інженери встигли оновити їхню домівку. А ми зараз додамо останній штрих. З цього моменту відкритий опікується захисною платформою та гніздом лелек по вулиці Садовій в селі Писарівка. А подружжя Людмила та Іван опікуються лелекою, що ще навесні випав з гнізда. Згадують, тоді йшов дощ, побачили птаха випадково. Йому було декілька днів від народження. Поки він маленький був, я косточки вибирала йому з риби, щоб не попало нічого. А ще зима, не знаємо, куди його. Риба перестає вже ловитися і не знаємо, куди його дівати. Буся, так назвали птаха господарі, злетіти не може. Ймовірно, у нього пошкоджені нога та крило. Тож, коли у вересні лелеки відлітали у вирій, у Бусі не вийшло. Перед тим, як улітати, стая прилетіла села до нас, там багато було, штук 30. І кружляли над ним, кружляли, і так, зараз буду плакати, бо жалко не було. Молодого лелеку мають передати в один з парків України. Лада Донець, Володимир Туркулець, Open News, телеканал відкритий.